Шановні пані та панове, їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Be careful. We need you. Заява президента України. За те, що він розпочав цей візит із відвідин наших деокупованих міст і наших громад, а усій Європі та світу потрібне чітке розуміння того. So yes, we should discuss whether there is a need for new platforms, but to just ensure that all the platforms which are there are working as they should is an enormous task, and that will also be addressed when we meet in Ramstein tomorrow. Дякую за ваші відповіді. Шановні колеги, дякую за запитання. Прес-конференція добігла кінця. Дякую.